більшість ваших дій в інтернеті пов'язані з використанням електронної пошти. Як запобігти її зламу та викраденню конфіденційних даних зловмисниками? Використовуйте надійні паролі. Краще, щоб пароль містив і букви, і цифри, і символи. Не застосовуйте один і той самий пароль для різних акаунтів. У налаштуваннях пошти увімкніть двоетапну перевірку та прив'яжіть номер свого телефону до акаунта. Для входу в пошту буде запропоновано ввести, крім адреси та пароля, унікальний код, що надійде тільки на ваш телефон. Не відкривайте невідомих та сумнівних листів. Якщо це випадково сталося, не переходьте за посиланнями в них та не завантажуйте застосунків. Створіть окрему електронну скриньку для покупок в інтернеті. Важливо не використовувати для них ту адресу, до якої прив'язана ваша банківська картка. Дотримуйтеся простих правил, щоб захистити себе в інтернеті.